Мобілізовані росіяни часто питають: «Що таке незалежна? Чим обрабатувати трупи?» Це пошукові запити з телефонів, які наші військові знайшли в Луганській області на покинутих позиціях росіян. Це два телефони. Ось вони. Один з них – кнопочний, а інший – смартфон. Власника цих гаджетів знайти було нескладно, бо він не дуже парився безпекою своїх даних і забув запаролити телефони. В кнопочному телефоні купа смс-ок від друзів, мами та дружини, а у смартфоні – месенджери та соцмережі. Російський військовий розлогінився з усіх своїх месенджерів, а от ВКонтакті – забув. Це сторінка у ВКонтакті власника телефонів. Вона належить Алексею Грібачову з міста Бєлгород. Він мобілізований. 10 років тому Алексій проходив службу у внутрішніх військах. До офіційної мобілізації в Росії, яку оголосили 21 вересня, війни в Україні для Алексія майже не існувало. Хоча він жив у 70 кілометрах від Харкова, який росіяни продовжують обстрілювати з його рідної Бєлгородської області. В його листуваннях ми знайшли всього лише кілька згадок про напад Росії на Україну. Але навіть цих кількох повідомлень достатньо, щоб зрозуміти позицію Алексія. Він підтримував війну. Наприклад, 24 лютого, коли почався повномасштабний наступ росіян, в листуванні зі своїм другом він радів, що росіяни нібито за 2 години знищили всю військову інфраструктуру України. «Роз'єбінили воєнну інфраструктуру на Україні за 2 години. Ну і хорошо, бро. Путін показав, нехуй». Алексій весь цей час вболівав за російську армію з дивану, читав російського пропагандиста Юрія Подоляку і разом з друзями сміявся Зеленського та вірив, що от-от і украв дажмут. «Терехов покраснел, мер Харкова, Зеля убитий лох. Да, я думаю, скоро дажмут украв». Хочеться вірити. Вболівала за росіян і дружина Алексія Грібачова – Владислава. Вболівала і сміяла зі зґвалтованих російськими військовими українців. Для неї жорстокі воєнні злочини російської армії в Київській області – це мем у ВКонтакті. Мер Бучі Анатолій Федорук заявив, що солдати російської армії насилували не тільки жінок, але й мужчин. Прості, якщо трахнув. Геноцид цілого народу в 70 кілометрах від родини Грібачових так і залишився для них тупим мемом, якби не 21 вересня. «Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации». Одразу після оголошення часткової мобілізації в Росії на сторінці Алексія Грібачова активізувався чат його сослуживців з внутрішніх військ, з яких він демобілізувався 10 років тому. У них був сеанс колективного заспокоєння. «Всем привет, братаны! Ну чё, пойдём чиновников защищать?» «Привет». «Кому вы нужны, красноопёры?» «Мы-то и нужны как раз». «Зачем? Алкашей будем ходить по Донецку собирать». «О, брат, ты ж ВВ забыл?» «Да понятно, всё это смех, но он хуёвый». «Да вы пока не нужны. Сейчас кадровые военные и специалисты. Танкисты, арта». Але наступного дня половина чату вже була у військкоматі. «Пуерта! У мене післязавтра відправка!» Не пощастило і нашому персонажу Алексію Грібачову. О 6 ранку 22 вересня він написав своїй сестрі, що вночі отримав повістку. «Лёш, привіт! Як у тебе діла?» «Привіт! Да так собі. У тебе як діла?» «Як у вас обстановка, Лёш? У нас почали повістки розсилати. Очень тривожно, очень». «Мені прийшла». «Как? Может, не заберут еще?» Можливо б і не забрали, якби Алексій спробував заховатись, переїхати або просто не прийти у військкомат. Але він побіг туди одразу. Алексій отримав повістку в ніч 21 на 22 вересня і вже зранку був у черзі до військкомату. Через кілька годин його вже відправили у Валуйки. «Їду в Валуйки. Пока ясності нет». «Заєбісь. Оділи хоча б?» «Нет еще». Валуйки – це місто в Бєлгородській області на кордоні з Україною. Туди на навчання звозили мобілізованих з усієї Росії. Але Алексія, судячи з повідомлень, перевезли з Валуйок в місто Воронеж. В Воронежі теж знаходиться великий навчальний центр. Саме там Алексій вже й проходив навчання. З того часу він не спілкувався у ВКонтакті, а тільки дзвонив та відправляв смски мамі та дружині з кнопочного телефону. На дружину і була покладена складна місія – зібрати чоловіка на геноцид, як на 1 вересня. Чому ця місія складна? Бо російські продавці у воєнторгах нагріваються на родичах, які екіпірують своїх мобілізованих на війну в Україні.
Форма не та, это костюм рыбацкий. В магазине нам сказали, что это военный. Крім форми, дружині мобілізованого треба було докупити те, без чого кожен російський солдат не уявляє свого життя. Будем докупати балаклава осінь-зима, шльопки резинові, прокладки, тампони. Поки дружина збирала екіпірування, Алексій проходив навчання в Воронеже. Йому все дуже подобалось. Син, привіт. Що ти нічого не пишеш? Привіт, мамуль. Да у нас подготовка очень серьезная. Только с полигона пришли. Ми не знаємо, чи заспокоював таким чином Алексій свою маму, але в навчанні він досягнув певних успіхів, особливо у вправах з пляшками. Учення норм. Уже в бутилку попадаю з 400 метрів. Що? Бутилку попадаю з 400 метрів. Якщо ви зараз засміялись, можете закинути нам грошей на Patreon чи на Монобанку. Посилання під відео. Якщо не засміялись, все одно можете закинути. Ми цінуємо і вашу підтримку, і вашу критику. Звичайно, ми не знаємо, куди і чим Алексій влучав у пляшку. Але за підсумками навчання його розподілили до спецпідрозділу. Привіт! Да все хорошо. Я в спецпідрозділенні, нагрузки норм. Навчання в цілому спецпідрозділі проходило кілька днів. Згодом 6 жовтня Алексія відправили на кордон з Україною в село Солоті біля Валуєк. І тут росіянину Алексію стало тривожно. Ви вже в Валуйках? Як у тебе діла? Да, непонятно. Діла непонятна, тому що Алексію повідомили, що через тиждень він вже їде на війну. Але наступного дня все стало ще гірше. Мілке. Я завтра рано утром уезжаю. Как выйду на связь, сразу напишу или позвоню. Куда уезжаешь? Туда? Да. Блять, ты же говорил, что еще неделю будешь тут. Как так? Приказ пришел. Коть, береги себя. Мы тебя очень любим и верим в тебя. Хорошо, любимая. Я вас тоже очень люблю. Победа будет за нами. Після цього повідомлення він на зв'язок з цих двох телефонів не виходив. Дружина Алексія Владіслава 28 жовтня написала, що дуже чекає свого чоловіка, а з ним і перемогу. Опять тебя жду, родной, как 11 лет назад. Но теперь не одна, а с нашим сыном. Возвращайся скорее, любимый. Мы тебя ждем и верим. ПС. Победа будет за нами. Твои слова. Виходить, що Алексій напиздюнькав. Бо через три дні після цього повідомлення в дембільський чат Алексія сослуживці скинули скріни переписки його дружини зі спільними друзями. Привіт, виходив. Попали під обстріл, і вони самі убігали під розграниці за допомогою. Командир їх бросив. Тепер у них проблеми у всіх. У них ні вещей, ні телефонів нет. Все уничтожено. Є погибші? Много. Очень. Вони чудом уцілели. Саме на цих покинутих позиціях Алексій і залишив телефони, які потрапили до нас. Тож Грібачову дуже пощастило, і він вижив після ударів ЗСУ. Але цікавіше – реакція його дружини на те, що сталося з її коханим чоловіком. Владислава Грібачова нарешті все зрозуміла і почала боротися з режимом Путіна петиціями у ВКонтакті. Мобілізованих тільки на вторую-третю лінію оборони. Підтримайте, пожалуйста, петицію. Владимир Владимирович, можна мій чоловік поїде вбивати українців, але з безпечної відстані? Нагадаємо, що в нас лишився доступ до ВКонтакті Алексія. І в якийсь момент його Владислава зрозуміла, що в онлайні не її чоловік. Вона написала нам перша. Здохніть, тварі! Ми вирішили не відмовлятись від радості спілкування з Руснею. Добрый день. А как этот телефон оказался на территории Украины? Тебе какая разница? Зачем ваш муж приехал на территорию Украины? ХЗ. Весь діалог з нею ми вам переповідати не будемо. Він доволі банальний. Жінка істерично доводила нам, що Алексій невинний в тому, що підтримував війну, а потім поїхав вбивати українців. Винні – політики. Простой народ нічого не рішає. Якщо б це було так, як ви пишете, то дуже жаль. Людей всіх жаль, без ісключень. І плохих, і хороших. Це війна політична, а страдають всі. Простий народ нічого не вирішує і навіть не вирішує, над чим сміятись. Так, Владислава, це ж вам Путін наказав сміятись з воєнних злочинів російських військових, які гвалтували і катували українців в Бучі. Я за мир. А чий Крим? Це не мені рішати, чий він. Як ви зрозуміли, спілкуючись з Владиславою, можна паралельно грати у ватне бінго. А ще пограти в гру «Допоможи Владиславі знайти причину на слідкові зв'язки». От дивіться, Владислава каже, що вона за мір. З цього виходить, що вона проти Путіна. Логічно?
Вы за мир, то есть вы против Путина, потому что Путин поддерживает войну. У вас есть семья? Вы ответите на вопрос? Нет. Згадка Путіна в листуванні дуже налякала Владіславу, і вона видалила свої повідомлення з чату. Потім приховала свою сторінку ВКонтакті. Можливо, після цього вона переїде з Бєлгорода в якусь нору, де в темряві до неї дійде, що її чоловік – свідомий вбивця. Насправді ж не дійде. Як бачите, росіяни підтримують війну, йдуть на неї воювати і починають нити, тільки коли їх дуже сильно б'ють у відповідь. Підтримуйте ЗСУ. Наша зброя і наші солдати – це єдиний спосіб розмови з росіянами. Бережіть себе. Нам ще аналізувати телефон Путіна. Я хочу отримати гвинтівку з лазерним прицілом, щоб я міг звільнити своє місто від армії РФ. Ваня, 5 років, Маріуполь. Непогано, Ваня? 6 років команда волонтерів проєкту «Олені Святого Миколая» проводять дитячі свята там, де, здається, немає місця диву і мрії. Поряд з війною. Раніше це були лише Донбас, але цієї зими олені завітають з подарунками до більшості областей України, де опинилися діти з розбитого Ізюму, окупованого поки що Маріуполя, деокупованого Херсону та інших сіл, міст та містечок, які постраждали від російських окупантів. Святий Миколай не боїться відключень світла і обстрілів. І кожен з вас може стати чарівником та допомогти Миколаю з подарунками. Реквізити для донатів під відео. А якщо хочете допомогти конкретній дитині, посилання з інструкцією теж в описі. Ви можете самі обрати, кому і який подарунок купити та відправити, почитавши дитячі листи з побажаннями. Ніхто не має права позбавляти наших дітей радості зимових свят. Долучайтеся до чарівників та створіть дитині новорічне диво.